історії подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Тернистий шлях до знань на Рівненщині через брак місця. Дітям доводиться вчитися в шкільному гардеробі. Чому не будують новий корпус? Цифрова атака в американському Новому Орлеані. Оголосили надзвичайний стан через комп'ютерний вірус. Чим загрожує програма? На службі в людини. Яке нове застосування для безпілотників вигадали ізраїльські інженери і як технології покращують безпеку? У Чернівцях поліцейські затримали автомобільного вандала. Минулої ночі він пошкодив понад 30 автівок у спальних районах міста. Діяв сам, ножем різав шини машина. Потім підпалив ще 3 легковики. Аби встановити особу злочинця, правоохоронці опитали всіх можливих свідків, а також вилучили записи камер відеоспостереження з місця злочинів та прилеглих територій. Вже через деякий час співробітники поліції впіймали вандала. Ним виявився 29-річний уродженець Херсонського області, котрий перебуває в Чернівцях без постійного місця проживання. Чоловік зізнався, робив це у стані алкогольного сп'яніння. Виїздом на місці події слідчо-оперативних груп було підтверджено факт підпалу 3 автомобілів, а також пошкодження інших 20 автомобілів шляхом проколу шин. Опрацювавши отриману інформацію, а також відеозаписи з місць вчинення кримінальних правопорушень, нам вдалося встановити особливі прикмети особи, яка причетна до вчинення злочинів, а також прикмети одягу. Я купив ножик і почав проколювати кольоса тим людям, які мені абсолютно не знайомі і які мені абсолютно не мішали. Внаслідок артилерійського обстрілу у зоні проведення ООС загинув 21-річний сержант Сергій Михальчук. Під час вибуху міни нацгвардієць прийняв на себе основну кількість уламків, прикривши своїм тілом побратима. За проявлений героїзм Михальчука буде представлено до високої державної нагороди, повідомили у Нацгвардії. Загалом за останню добу режим тиші на Донбасі порушували 6 разів. Що зараз відбувається на передовій, розкаже Ігор Лаванок. Добре били. Прицільно, практично по нашій позиції. Світлодарська дуга, передова неподалік селища Новолуганського. Цю ділянку фронту утримують наші бійці Нацгвардії. І ворог тут не зважає на жодні угоди. З того боку гатять міномети. Стрілецькі бої – явище повсякденне. Попало дві осколочні, 82-ї. Одну ми бачимо, де приход. Тут сильно вкатана дорога, вона поперебувала кабеля. А друга впала трішки правіше. Яке там перемир'я? Бійці кажуть, супротивник застосовує такий арсенал, що після обстрілів залишає випалену землю. Окрім звичайних мін, бойовики б'ють ще й займистими снарядами. Та ні, тут того перемир'я. Ну, яке перемир'я? Не йде далі війна. Зажилася поляна, було добре полум'я, але була погода безвітряна, воно швидко потухло, правда, погоріло. 40% нашого поля. Може бути, гуманітарка під'їхала к ним, і вони чисто там завезли їм всяких приколів, і вони по нам їх, виходить, отрабатують, допускають. Вогонь дістався й до позицій нацгвардійців. Хлопці витримали обстріл, здолали полум'я. А Олександру вдалося вберегти життя ще й побратимові. Герою командир вручає орден за доблесну службу. Для мене честь жити з такими солдатами, як ти. А для вас таким командиром, як ви. Дякую. Дякую за службу. Насич честю. Хай гордяться діти. Слава Україні. Героям слава. Не розтірявся. Під вогнем противника зумів організувати погашення точок, вогневих точок противника, з яких вівся вогонь. Зумів організувати надання першої медичної допомоги пораненим. Зумів організувати, викликати групу евакуації і допомогти. Сам Олександр скромно розповідає, що лише діяв за інструкціями, коли противник підбив нашу вантажівку. Відкрив вогонь відповідь з кулемета. Нам вдалося дізнатись про водія і його витягнути з підбитої машини, з боку підбитої машини. Із нагородою Олександр знову йде в окопи, адже ворожі атаки ніхто не скасовував. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер».
Українці у Брюсселі вже колядують. Активісти з діаспори влаштували різдвяний ярмарок, аби зібрати кошти для реабілітації українських військових. Що пропонували відвідувачам та скільки наколядували, бачила, розкаже Олена Абрамович. Вишиванки, шаровари, українські колядки та вистава про гетьмана Івана Мазепу на основі романа Богдана Лепкого «Мотря». Репертуар цьогорічного різдвяного концерту від української діаспори традиційно присвячений батьківщині. Бо ми дійсно люди, як ті барани, що між собою рогами штурхають один одного, штурхають, а перед вами голови додолу опускають. І хористи, і актори – усі місцеві бельгійські українці. Серед асортименту ярмарки – теж рукоділля від тутешніх українців. Возити зі Львівщини чи Закарпаття товар уже не доводиться. Вистачає майстрів і тут. І ми ці глечики малювали з дітьми на добру справу. І ці глечик, кожен глечик вимальовувала дитина, старалася. І ми випустили два чудових календарі, що тут є фотографії робіт наших жінок з Антверпена. Користуються попитом і речі від українських брендів. Футболки з зображенням Олени Пчілки розібрали дуже швидко. Я давно бачила її в Фейсбуці і дуже хотіла. В рамках проєкту «Дякую за мову». Дякую за мову. Цього року Олені Пчілці виповнилося 170 років. Так, ми знаємо, як народження. Приготували для гостей ярмарки класичні страви української кухні – борщ, вареники, голубці. Вареників десь 200, ще ми з голубців ми нарахували, ну, більше сотні. Так. І це сметана, пожалуйста. І валя. Смакувати прийшли здебільшого українці зі своїми друзями. Дуже смачно голубці і вареники. Про те, що це не просто ярмарок, а благодійний захід, знають усі гості. Дехто не полінувався приїхати із сусідніх містечок. Українське ком'юніті в Бельгії не дуже велике, подій досить мало, тому фактично треба встигати, якщо хочеш кудись потрапити на таку подію, то вибиратися. Цього разу кошти збирають на медикаменти для поранених солдатів, які лікуються у Львівському військовому госпіталі, та на реабілітацію ветеранів у Кривому Розі. Для нас це важливо, тому що зараз це найбільш болюче питання. Війна на сході, поранені, які повертаються звідти, поранені як фізично, так і психологічно. Звісно, зібраного всім для допомоги не вистачить, бо це усього 1000 євро, кажуть організатори. Проте переконані, якщо з кожної країни діаспора хоч трохи допомагатиме, батьківщині буде легше. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Нові антиросійські санкції розглянуть у Сенаті США наступного тижня. Мова про документ під назвою «Закон про захист американської безпеки від агресії Москви». Сенатор Лінсі Грем назвав його пекельними санкціями. Мета законопроекту – покарати Росію за втручання в демократичні процеси в інших країнах, а також за дії в Україні та Сирії. Санкції будуть спрямовані на Держборг РФ, російські банки, компанії, що пов'язані з продажем зрідженого газу, та проти осіб, наближених до президента Росії. У Новому Орлеані оголосили режим надзвичайної ситуації. І не через ураган чи торнадо, а через масштабні кібератаки. Найбільші американські телеканали повідомляють, комп'ютерні системи міста атакував вірус-здирник, який блокує мережі і сотні окремих комп'ютерів та загрожує стерти всю інформацію, якщо не надійде викуп. Атака почалася в ніч на п'ятницю, а на ранок суботи мала вже масштаб епідемії. Мерії довелося просто вимкнути сервери багатьох комунальних служб, аби вірус не ширився далі. Для захисту мереж терміново викликали бригаду з ФБР, задіяли секретну службу США та навіть Національну гвардію. Поліцейське управління та пожежні продовжують працювати, але соціальні та фінансові управління та підрозділи повністю заблоковані. Ізраїльські інженери знайшли нове застосування безпілотникам. Тепер вони використовують їх для перевірки мостів або контролю за будівництвом, зокрема, і незаконним. Від ока дронів неможливо приховати жоден об'єкт, продовжить Антон Гудліб.
Колись використання дронів було виключно справою військових, які застосовували їх для розвідки і цілевказування. У цивільному ж секторі більше для розваг і зйомок. Тепер це інженерний інструмент, без якого вже важко будувати, а особливо контролювати будівництво, ба навіть інспектувати мости. Ось, наприклад, як перевірити такий міст на наявність мікротрішин з його нижньої сторони. Можна або використати альпіністів з високим ризиком для життя, або височенний кран із площадкою, або ось такий квадрокоптер із підвішеною камерою або лазерним сенсором. Усього за півгодини він зісканує усю внутрішню поверхню споруди. Національна дорожня компанія Ізраїлю вже активно впроваджує такий спосіб перевірок. Мостів в Україні сотні. Багато з них знаходяться у горах, де доступ ускладнений. Якщо використовувати потрібне устаткування, то перевіряти їх доведеться роками. А так, одна людина може за день проінспектувати відразу декілька. І після цього обробити ті картинки, ті іміджі, або те, що вийшло від лазера, для того, чтобы потом инспектор, стоящий на земле, посмотрел, обработал и дал свое экспертное заключение, что происходит. Что происходит? Есть ли какие-то повреждения, есть ли какие-то, то, что называется, трещины. Але виявляється, безпілотники можна використовувати і у будівництві, наприклад, для контролю за сипучими матеріалами, скільки їх залишилося і скільки ще потрібно, або для відповідності щодо будівництва проєкту. Прораб настройки не отмечается, просто пешком, да, соответственно, если это протяженный объект, длинный, линейный, тогда имеет смысл использовать дрон. Я просто поднимемся выше и можем видеть всю картину в целом. До того ж, дрони тепер використовують в управлінні рухом. Наприклад, якщо підняти безпілотник над перехрестям, то за годину безперервної зйомки легко зрозуміти, як утворюються затори і в чому їхня причина, що потрібно зробити, аби полегшити рух. Теж стосується і планування при будівництві доріг. Ми хочемо побудувати розв'язку на перехресті. Піднімаємо дрон і рахуємо, скільки машин, в певний промежуток часу, скільки їх куди прямують. А тоді вже вирішуємо, скільки смуг і рівнів нам потрібно спроєктувати. Є купа інших областей, де дрони використовують не менш успішно. У газовій і нафтовій промисловості їх застосовують з ультразвуковими сенсорами для контролю за трубопроводами та пошуку витоків, а ще для контролю за лісовими пожежами і навіть для виявлення рідкісних тварин, а також для контролю за незаконним будівництвом. Тепер мерії міст запускають свої безпілотники у пошуках об'єктів, побудованих без дозволу. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. У Миколаєві оштрафували департамент житлово-комунального господарства на майже 2 мільйони гривень. Стягнення наклала Державна архітектурно-будівельна інспекція. Що ж стало причиною штрафних санкцій, розкаже Марина Михайловська. Это ступени для того, чтобы людям на инвалидных колясках, особым с инвалидностью, да, родителям, которые имеют коляски, людям с травмами спуститься, необходимо пройти около 70 метров. Олексій – керівник громадської організації, що опікується людьми з інвалідністю. Активіст переконаний, доступність для маломобільних груп населення має бути обов'язковою для новозбудованих об'єктів. Тим більше, коли йдеться про головну площу міста. Ось ці сходи, які ми бачили сьогодні, це один із елементів. Також відсутні тактильні елементи, які повинні сприяти людям з порушенням зору для переміщення на цій площі. Тобто люди не можуть зрозуміти, де фонтани знаходяться, коли вони спрацюють, де знаходиться мерія, де знаходяться сходи. Ці елементи тактильні відсутні. Також є проблеми з місцями для паркування і місцями, де санітарно-гігієнічних умов. Ще влітку Державна архітектурно-будівельна інспекція надіслала припис проєктувальнику з вимогою усунути недоліки. Реконструкцію соборної площі розпочали в червні. Проте досі не завершили. Хоча наразі немає жодних огорож чи табличок, які б про це свідчили. Площадь пішла тріскатися по швам. Я думаю, що після новогодніх праздників, морозів, і буде ще плече в ньому стані, вона буде, що ще вода стоїть після дождей, опять же, посередині площаді, вона розорве плітку. У вересні на незавершеному об'єкті провели заходи до Дня міста і вже готуються до зимових святкувань. Це і стало приводом для чергової перевірки інспекторами обласного управління ДАБІ. Порядком прийняття в експлуатації закінчених будівництвом об'єктів забороняється експлуатація об'єктів, не введених в експлуатацію відповідно до законодавства. І закон України про регулювання містобудівної діяльності теж передбачає заборону експлуатації, не введених в експлуатацію об'єктів. Тому
і замовник будівництва був притягнутий до відповідальності. Зрештою, на замовника будівництва департамент ЖКГ Миколаївської міськради наклали штраф у розмірі 1 800 000 гривень і зобов'язали відмовитися від проведення будь-яких заходів на площі. Пояснити ситуацію на камеру чиновники відмовилися. А містяни тим часом обурюються, що витрати знову ляжуть на плечі платників податків. При тому, що вартість реконструкції і так є астрономічною – понад 90 мільйонів гривень. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Обіцяного 5 років чекають. На Рівненщині селяни вимагають збудувати їм новий корпус школи. Поки ж немає навіть фундаменту, а майже 1000 дітей тісниться у замалій старій школі. Проводити уроки доводиться в гардеробі, коридорі та навіть теплиці. Продовжить Сніжана Сидорук. Ось так гамірно у школі села Рокитне проходить урок фізкультури. У спортзалі одночасно займаються 3 класи, а це майже 100 дітей. Вчителі зізнаються, спортивні навики розвивати ніде. Та діти хочуть, але ж немає можливості на маленькому просторі. Що ми їм можемо такого дати? Оце щось стаціонарне таке на одному місці. А буває таке, що вже дуже то шашки виручають. Затісна не лише спортзала, а й уся школа. Нині у ній навчається 800 дітей. На всіх 35 класних кімнат, у яких можуть розміститися щонайбільше 350 учнів. Під класи вже забрали коридори, вчительську та кабінет директора. Уроки проводять навіть в гардеробі. Кабінет медичної сестри, архів, кабінет діловода. Ми його демонтували і зробили клас для дітей, щоб хоч чуть-чуть розвантажити. Ось я такий клас маємо. У новій українській школі це не тільки один цей клас, це у нас десятки таких, і кабінет географії зроблений на коридорі, фоє відсутні, коридори відсутні. Парти поставили у віддаленні від навчального корпусу шкільній теплиці. Оце як нема місця, то навіть і сюди заводимо дітей. О, який потолок у нього, бачите? Початкова школа розмістилася у колишньому інтернаті. Там, де раніше були спальні, обладнали кабінети. Парти там не вміщаються, діти сидять у проходах, а вчителі готуються до уроків у коридорах. Так як немає у нас приміщення для вчителів учительської, то ми мусимо перевіряти зошити у коридорі. Якщо у вчителя вікно, а всі класи зайняті, і ми сидимо тут. Навчальний процес у Рокитнівській школі триває понад 10 годин на день. Діти ходять на уроки тоді, коли є вільні класи. Моя дитина вчора 8 клас, вона прийшла додому 7:30, це 18:30. А сьогодні їй до школи на 10 годину ранку. От, будь ласка, скажіть, коли дитина є час вивчити домашнє завдання? Люди почали оббивати кабінети чиновників, щоб у їх селі звели нову простору школу. Дійшло навіть до освітнього бойкоту. 6 років тому ми зробили попередню акцію. Ми не пустили дітей до школи, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Нам знову ж таки пообіцяли, що буквально через місяць-два почнеться будівництво. Тоді чиновники пообіцяли селянам завести новий корпус за 2 роки. Але й дотепер навіть на папері готового проєкту школи немає. У селі назріває новий протест. Вже всі розчарувались і не вірять в це. І всім це надоїло, оце ходіння поночі дітей. Будемо приймати якісь радикальні, щоб нас точно почули, перекривати трасу. Керівництво району виправдовується. За ці роки документацію не раз доводилося переробляти через зміну будівельних норм. На неї вже витратили 500 000 гривень. До кінця року обіцяють роботу з документами завершити і знайти кошти для початку будівництва. На залишках зараз для початку будівництва знаходиться десь близько 4 мільйонів гривень. Вартість такого об'єкта, який планується, це близько 170 мільйонів. Це дуже великі кошти. Таких коштів ні на нашому рівні, звичайно, і обласному немає. Селяни написали листа президенту, просять розпочати будівництво школи. У наступному році, кажуть, кількість учнів збільшиться на 100. Тоді школа Рукавичка навряд чи зможе вмістити всіх охочих вчитися. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Казкові будиночки, мишенята, ялинки, олені – все це з пряників. Ужгородців протягом 3 днів частували солодкими витворами мистецтва на фестивалі пряників. Там відкрили медове містечко, хатинки якого продавали з молотка на аукціоні. Все, аби допомогти у лікуванні маленькій дівчинці із Закарпаття. Продовжить Мар'яна Мартин.
Ось цей будиночок Анна готувала близько 3 днів. Казковий дім, створений з пряників. Спочатку випекла стіни, згодом дах. У будівельно-кухарській справі дівчина не новачок. Однак, каже, звести пряниковий будиночок – робота доволі клопітка. Найважче – скласти. Саме найважче – це скласти. Кожна деталь окремо розмальовується і потім разом все скріплюється густою глазурю. Оселилися в її домі, каже, добро та злагода. Їх же везуть разом з подарунками у солодких санях, які приготувала Таміла. Тут вони ще як між ялиночок серед лісу їдуть до своїх діток, яким планують розвести подарунки. Пряникове містечко в Ужгороді створюють місцеві кулінари вже 3-й рік поспіль. Усі роботи унікальні. Цьогоріч на солодких вулицях казкових будиночків більше 100. Всі вони – лоти благодійного аукціону. Кошти з продажу передадуть на лікування Марійки Пенченко. Вона має вроджені вади внутрішніх органів. Найбільша кількість за 3 роки. Кошти від продажу всіх цих хатинок, вони всі підуть на лікування цієї маленької дівчинки Маші. Вона зараз знаходиться на лікуванні в Італії. На фестивалі відкрили ярмарок. Майстрині охоче діляться рецептом солодких шедеврів. Головним інгредієнтом цього є мед, звичайно, масло, і також ви додаєте там соду, цукор, звичайно, ви це все нагріваєте, воно збільшується в більшій масі, і потім ми вже трішки остуваємо, додаємо меланж, і потім замішуємо мукою, і також, звичайно, це прянощі. Руками місцевих кулінарів пряники перетворюються у справжні витвори мистецтва. Гарні, ароматні та смачні, переконують ті, хто вже посмакував ними. На вигляд дуже красиві. Настрій хороший. Прянощі, солодкі. Долучилися до благодійності і діти. Я тут самі бачите прянки. Оце я пекла, це з мамою пекла. Оце і у школі робила, а це і вдома робила. Подумаємо. Пряники на Закарпатті, розповідають місцеві знавці. Десерт традиційний. Медовий рецепт привезли переселенці з Німеччини. В музеях області зберігаються форми, якими користувалися 300 років тому. Страва ця була не тільки святкова, а ще й містична. Адже пряники використовували і для ворожіння. Зберігаються трафарети, з яких штампували із пряничної маси. Да? А пряники, да, це один із них. Форма класична. До речі, його різали на шматочки, всередині клали знамениті записочки або фігурки. І проводили гадання і на Андрія, і на Різдво. Імбирно-медові аромати розносилися Ужгородом протягом 3 днів. Розпродали всі будиночки пряникового містечка. Скільки грошей зібрали, організатори ще не знають. Проте сподіваються, що зароблені кошти допоможуть Марійці успішно завершити лікування. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Спортивні санти. Тисячі людей у різдвяних костюмах влаштували забіги в Парижі та Афінах. Усе заради благодійності та святкового настрою. Як усе було, дивіться самі. Різдвяна корида – так називається ця подія у передмісті Парижа. Хоча від іспанської розваги тут лише червоні кольори і спортивний запал. Я беру участь уже 2-й рік поспіль. Ми приходимо усією родиною, одягаємо костюми і розважаємося. Наступного року теж підемо. 4 000 учасників приїхали з усіх куточків країни. Глядачів і вболівальників не менше. Неймовірна подія. Так багато людей і всі в костюмах. Де ще таке побачиш? Одразу святковий настрій з'являється. Такий марафон влаштовують вже 42-й рік поспіль. Мета не просто пробігти 10 кілометрів, а ще й зібрати кошти на благодійність. Внески за участь направляють на допомогу важкохворим дітям. Для мене це обов'язкова передріздвяна розвага. Сенс у тому, аби всі зібралися разом, заради хорошої справи і отримали заряд позитивної енергії. Цьогоріч організаторам різдвяної кориди вдалося зібрати понад 12 тисяч доларів. А це вже грецька столиця. До Афін теж дісталася різдвяна лихоманка. Центр міста перекрили, аби кілька сотень людей у червоних костюмах пробігли символічний марафон – 2,5 кілометри. Я вже постійний учасник, біжу 4-й рік поспіль. Приходжу з дітьми, вони шаленіють від радості, коли бачать так багато сант довкола.
Для учасників немає жодних обмежень. Сюди приходять цілими родинами, навіть беруть із собою домашніх улюбленців. Обов'язкові лише різдвяна атрибутика і святковий настрій. А ще у такий спосіб санти-бігуни роблять подарунок дітям із бідних родин, які хочуть займатися спортом. Зібрані кошти організатори перерахують благодійним організаціям. Разом із друзями ми вирішили взяти участь, аби допомогти дітям. І, звичайно, щоб повеселитися і приміряти костюми. Хоча перемога тут не головне, на фініші медаль отримує кожен. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Хто завоював титул «Міс світу 2019»? Яка компанія на святковій премії працівникам не пожалкувала 10 мільйонів доларів? Та які наслідки потужного землетрусу на Філіппінах? Про це та інше далі в нашому огляді. Незабутній подарунок на Різдво. 10 мільйонів доларів новорічного бонуса американська компанія виплатила своїм працівникам. Усе це на честь завершення будівництва 20 мільйонів квадратних метрів комерційних приміщень. Ці гроші, пропорційно кількості років відпрацьованих в компанії, були поділені між майже 200 співробітників. Отже, кожен із них отримав в середньому по 50 тисяч доларів, а дехто і у 5 разів більше. Оголосили про це на передріздвяній вечірці. Чимало присутніх не могли стримати сліз і емоцій. Потужний землетрус сколихнув південь Філіппін. Внаслідок удару стихії загинула дитина. На 6-річну дівчинку в місті Матанао обвалилася стіна. Ще 14 людей дістали травми. У місті Падада, що неподалік від епіцентру підземних поштовхів, обрушився триповерховий продуктовий магазин. Усередині були люди, зараз їх шукають під уламками. Сотні будівель у регіоні знеструмило, порушено транспортне сполучення, зруйновані дороги. За останні 2 місяці це вже 4-й землетрус на Філіппінах. Загострення протестів у Лівані. Щонайменше 500 людей постраждали внаслідок заворушень в центрі Бейрута. Понад половину з них ушпиталили. Протистояння стало одним з найгірших від початку антиурядових протестів 2 місяці тому. За словами поліцейських, протестувальники намагалися прорватися через оточення до парламенту і почали кидати в правоохоронців каміння. Тож поліція застосувала сльозогінний газ і вперше від початку масових протестів гумові кулі. Аварійне приземлення. В американському місті Фінікс легкомоторний літак не дотягнув до злітно-посадкової смуги та впав у районі місцевого автопарку. Потім викотився на жваву трасу, пошкодив кілька транспортних засобів, що опинилися на його шляху, і зупинився всередині проїжджої частини. В результаті інциденту постраждали пілот і пасажири, які перебували на борту. Чому літак вийшов з ладу, наразі з'ясовують фахівці. Південь Франції потерпає від негоди. 11 департаментів на півдні країни опинилися в зоні потужного циклону. Там не припиняються рясні опади та сильні вітри. У департаменті Ланді – повінь. Водою підтопило перші поверхи будинків. Відтак довелося евакуювати 600 місцевих жителів. Без електропостачання залишилися десятки тисяч домогосподарств. Жертвами негоди стало вже щонайменше 2 людей. Ще 5 отримали серйозні травми. На їхні автівки впали дерева. Корону «Міс світу 2019» вручили напередодні ввечері в Лондоні. Новою власницею титулу стала представниця Ямайки Тоні Енн Сінг. Дівчині 23 роки, вчиться на психолога у Сполучених Штатах і мріє стати лікарем. Любить співати, готувати, а ще веде власний блог. Своєю перемогою хоче скористатися, аби допомагати жінкам і дітям. Друге місце на конкурсі виборола француженка, а бронзу – представниця Індії. Різдвяний сезон офіційно стартував у Ріо-де-Жанейро. У суботу тисячі людей прийшли подивитися на те, як запалюють вогні на плавучій ялинці в лагуні Родріго ді Фрейтаж. Вперше різдвяна красуня з'явилася там 1996 року. Запалювання вогнів на ній стало одним з найбільших знакових подій в місті, разом з карнавалом і святкуванням Нового року. Останні кілька років ялинку в лагуні не засвічували через важку економічну ситуацію в Бразилії. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.